Плюс ми починали з газети. Просто тоді ще планшетки не було 8 років тому, і в думках про неї не було. В думках, можливо, були. Як це все робиться? Робиться все дуже інтенсивно і цікаво, і весело, і в тісному колі, і співпраці з журналістами. Є спеціальні програми. Є чітко побудований графік, за яким це все робиться, тому що без нього була б каша і було б так, що ми б могли б там сидіти по ночах. І деякі видання так роблять, наприклад, вони роблять все понеділок-вівторок. Вони просто сідають зранку і виходять в середу зранку з роботи. Для того, щоб так не було, у нас все гарно побудовано. Кожного дня ми вистачаємо певні сторінки. Тільки новинні сторінки залишаються на понеділок і вівторок, це ті, які йдуть на початку, а все, що тематичне, вертається протягом тижня. Це стандартне, це класика, і це дуже гарно працює вже багато років.